Мої вітання в ефірі, випуск новин «Час» за 2 квітня. Що підготували сьогодні мої колеги, дивіться коротко далі. Ремонтом задоволені дороги Міжгірщини. Запрошення до лав військових. Нагородили найкращих, відзнака за заслуги. Городина на прилавках, сезон у розпалі. Центральна виборча комісія продовжує підрахунок результатів виборів президента. За даними ЦВК, станом на 7 годину ранку 2 квітня по Закарпатській області опрацьовано майже 97% бюлетенів. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні по регіону – 430 тисяч 595 осіб. Найбільшу кількість голосів отримав Володимир Зеленський – 38,32%. Друге місце посідає Юлія Тимошенко – 15,59%. На третьому – Петро Порошенко – 11,46%. Далі йдуть Юрій Бойко, Олег Ляшко, Анатолій Гриценко, Ігор Смишко, Олександр Вілкул та Олександр Шевченко. У всіх 6 виборчих округах Закарпатської області перемогу здобуває Володимир Зеленський. Нагадаємо, на Закарпатті проголосувало менше 47% виборців. Щодо всеукраїнського голосування, то там лідером є Володимир Зеленський, на другому місці Петро Порошенко, а от Юлія Тимошенко – третя. А от за кордоном, згідно голосування, перше місце отримав Петро Порошенко. Про це свідчать дані на сайті ЦВК. Там опрацювали 100% протоколів із закордонних дільниць. Тож, слідом за Петром Порошенком на другій позиції розташувався Володимир Зеленський, а от третє місце в закордонному голосуванні отримав Анатолій Гриценко. Юлія Тимошенко, яка в Україні третя, за кордоном посідає аж 6 місце. Трохи більше голосів українці віддали за Ігора Смишка та Руслана Кошулинського і трохи менше за Юрія Бойка та Олександра Вілкула. Нагадаю, українці проголосували у 72 країнах. У МВС назвали кількість відкритих проваджень через порушення виборчого процесу. Правоохоронці з 31 березня по 2 квітня отримали 2690 заяв та повідомлень, пов'язаних з порушеннями. Про це у вівторок, 2 квітня, повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Найбільше порушень зафіксовано у Дніпропетровській області – 356, у Києві – 317, Донецькій області – 264, Одеській – 222, Харківській – 218, Полтавський – 124, Київський – 116, йдеться у повідомленні. Після оголошення остаточних офіційних результатів першого туру виборів президента будуть проводитись переговори зі штабами двох кандидатів, які вийдуть у другий тур. Наразі лідерами виборчої гонки є Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Після їхньої згоди буде призначена дата передвиборчих дебатів. За статтею 62 закону про вибори президента України вони мають відбутися не пізніше, аніж 19 квітня. Окрім того, дебати мають тривати у прямому ефірі не менше, аніж 60 хвилин. Тому, як тільки ЦВК оголосить, що до другого туру проходить Порошенко і Зеленський, одразу ж почнуться перемовини з їх штабами. Проте, коли вони дадуть остаточну згоду, прогнозувати важко. Суд заборонив ремонт найгіршої на Закарпатті дороги Мукачево-Рогатин. Івано-Франківський окружний адміністративний суд своєю ухвалою заборонив службі автомобільних доріг у Закарпатській області підписувати договір із переможцем тендеру на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рахів, Борогочани, Івано-Франківськ, Рогатин, Біберка-Львів у межах Закарпатської області. Таке рішення прийнято за позовом товариства з обмеженою відповідальністю ПБС. Ухвала прийнята 29 березня, тобто за 2 дні до першого туру виборів президента України, зареєстрована 31 березня у день виборів, а оприлюднена 1 квітня, тобто наступного дня після виборів, повідомляє прес-служба ОДА. На сайті голови ОДА йдеться. Хочу нагадати, що траса Мукачево-Рогатин знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, тому формально обласна державна адміністрація не має до неї відношення. Але враховуючи катастрофічний стан асфальтного покриття цієї дороги державного значення, ми зробили все можливе, щоб вибити з уряду додаткові кошти на її ремонт. Навіть зібрали з цього питання позачергове засідання обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. А зараз суд заборонив починати ремонт. У мене немає сумнівів, що це рішення є наслідком обдуманого голосування мешканців Закарпаття в першому турі президентських виборів, наголосив Геннадій Москаль.
У 2016 році у автомобільної дороги Н-09 в межах Закарпаття за останні кілька десятиліть з'явився реальний шанс бути відремонтованою. Тендер на проведення ремонтних робіт виграла буковельська фірма ПБС, яка наразі через суд звернулася, аби заборонити ремонтувати трасу Н-09 Мукачево-Рогатин. Наскільки якісно це підприємство зробило роботу, дивіться далі. Тендер на ремонт дороги Мукачево-Рогатин у 2016-му виграла франківська фірма товариство ПБС. 2 мільярди 430 мільйонів. ПБС брала на себе зобов'язання за 3 роки відбудувати цю ділянку. Ми ж розуміємо, що ми знали, що таких величезних коштів нема, і ми не мали права практично об'являти на всю ділянку на 209 кілометрів тендер. І я ходив в Генеральну прокуратуру, давав пояснення все по цьому тендеру. Але тоді фірма зобов'язалася, що вона за 3 роки гарантує як виконати ці роботи, так і вибити фінансування. Товариство ПБС, яке пов'язують з нардепом, членом бюджетного комітету Верховної Ради Олександром Шевченком. Михайло Попович каже, аби виграти тендер на 2 мільярди, підприємство спеціально занижувало ціни. Дуже депінгували на цих тендерах. От якщо було 2 мільярди 450 мільйонів, вони все на 828 мільйонів депінгували, щоб виграти. Ну і звичайно, потім 16, 17, 18 роки йде величезна інфляція. І вони вже не можуть виконувати ті збиток. Я не бачив ні одного нормального бізнесмена, який може собі працювати в збиток. Вони тепер говорять, що вони саме по нижчій ціні виконують, але після того, як вже один рік минув, важко починалися роботи, і у нас піднялися кошти в 2016 році, біля 30 мільйонів не зуміли освоїти. Товариство ПБС досі так і не відремонтувало ділянку Мукачево-Рогатин, попри виграний тендер. Ця фірма свого часу сама звернулася до суду з позовом розірвати договір зі службою автодоріг краю. Великі депінговані ціни. І, звичайно, ви самі розумієте, з року в рік у нас інфляція яка. І тому сказати, що по самій нижчій ціні, наша задача, звичайно, одно є як замовника, щоб ця ціна була самою нижчою, але і якість була самою вищою. Наша позиція була в суді, що хай вони ще працюють, якщо брали на себе зобов'язання згідно умов договору до 2018 року, так як було рушенням суду і зобов'язано. Ми заперечували про розірвання. А вже тепер, у кінці року, як закінчився термін дії тієї тендерної угоди, яка в нас була в 2016-му, там було написано, що вона діє до 31 грудня 2018 року, ми розірвали цю угоду і об'явили вже кусками, такими тендерами під наявне фінансування. Торік це підприємство ремонтувало Якуську об'їзну, адже це теж частина шляху Мукачево-Рогатин. Ремонт відбувся за кошти дорожнього експерименту. Минув майже рік, наразі вже видно якість ремонтних робіт. Дорожнє покриття почало кришитись місцями сильно, де-не-де помітні ями та тріщини, узбіччя не всюди упорядковані, потеку, де залишені підрядниками і непотрібний матеріал та з'їздів на суміжні дороги не всюди є. Щодо кілець, які за проектом мали би бути теж облаштовані, їх мало бути 3. Наразі є всього 2 кільця в напрямку Тячева взагалі відсутнє. Іське кільце до кінця не зробили, місцями пошкоджено на ньому і сам відбійник, острівки до ладу теж не доведені. І навіть там, де нібито є готові, є якісь хиби, таке враження, що все робилося похапки, це безвідповідально. Треба дооблаштувати, я думаю, що треба обов'язково дооблаштувати дане кільце. Сьогодні стало відомо, що Івано-Франківський окружний адмінсуд своєю ухвалою заборонив службі автодоріг у Закарпатській області підписувати договір з переможцем тендеру на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів. І з переможцем тендеру на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин у межах Закарпатської області. Таке рішення прийнято за позовом ТОВ ПБС. Нагадаємо, свого часу саме товариство ПБС звернулось до суду, аби розірвати угоду на ремонт дороги Мукачево-Рогатин. Коли і як продовжиться ремонт, невідомо. Ну, а чи доводиться говорити про якість та добросовісність підрядника, висновки робити кожному особисто. Тим часом протилежний приклад, як турецька фірма «Онур» в борг зробила якісну дорогу на Воловеччині. Випробування часом пройшла дорога з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, яку почали капітально відновлювати ще в 2017-му. Ця дорога пройшла випробування часом. Дорожнє полотно не зіпсували ні сніг, ні дощ, ні спека. Так кажуть водії про автошлях з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, яку почали відновлювати ще у 2017-му. Додають, за 2 роки на асфальті жодної тріщини, а про ями та вибоїни взагалі й мови нема. Дорога нормальна. От тут розроблено 2-й рік, ям немає, нічого. Зиму пережила дорога нормально, снігом не зійшов асфальт. Так що нормально роблять. Тому що вони основу кладуть бетон і потім асфальт.
так що роблять турки нормально. Ці би такі були дороги. По порівнянню з тим, що роблять. Так, що. Хай замовляють цю фірму і хай роблять. Дуже плоха була дорога. Саме краще, відколи я водієм, саме краще дорога. Тендер на капітальний ремонт цього автошляху виграла турецька фірма «Унур» ще у 2017-му. За цей час вдалося відновити автошлях від Нижніх Воріт до міжгірського села Іски. Друга половина 2017 року. Практично роботи розпочалися, і ті, що були заплановані, практично від перевалу до Нижніх Воріт робота була виконана. Ну, а вже в 2018-му далі продовжились роботи і пішли аж на Міжгірський перевал і Міжгірський район до Ізок. Було зроблена основа, тобто водовідведення. Відведена дорога, відведена вода від всієї дороги. Тому що найбільше будь-яке дорожнє полотно боїться води. І от завдяки цьому, напевно, що якісно виконані ці роботи, відведена вода, викопані бордюри, ви бачили, викладені фактично обочини. І з-за того, видно, і зберігається дорога. Ну, плюс якість матеріалів і якість робіт. До своїх зобов'язань підрядник підійшов відповідально, кажуть в Оловецькій РДА. Відновлювали дорожнє полотно згідно усіх сучасних норм та за новими технологіями. Інвестор збудував два заводи – це асфальтобетонний. Ну, у 2017-му був початок фактично. Асфальтобетонний і фактично асфальтний завод і бетонний. Практично два заводи збудовані, дві площадки – це збірні конструкції. Зібрали їх дуже швиденько, запустили, відлагодили і заводи запрацювали дуже швидко. Головним джерелом фінансування спершу був дорожній експеримент, а вже у 2018-му кошти на ремонт дороги використовували з різних джерел. Автовласники кажуть, відновлена дорога випробування пройшла. Переконані, якби у всіх районах дороги ремонтували капітально, вже за рік автошляхи краю були б зразковими. Наразі ж усе залежить від фінансування. А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Сьогодні у Мукачеві зустрічали потяг «Мукачево-Кошице». Це був пілотний рейс. У поїзді два вагони і розрахований він на 78 осіб. 78 пасажирів, коли буде все, час 4 часа. Це дуже зручний, як сказати, рейс для пасажирів. На мою думку, хороший вагон. Це спойні два вагони. Ну, є всі зручності для такої короткої, як сказати, дороги. Це для 4 годин їзди, це є зручний рейс. Зручні м'які місця, проте їхати доведеться лише сидячи. Час тривалості поїздки від Кошиця до Мукачева становить 4 години. Єдине, потяг буде робити 2 зупинки. Це для проходження митного та паспортного контролю десь буде виходити півгодини. Це у ЧОПі і те ж саме в Чиєрна над Тисою, таке ж саме, але для пасажирів виходу не потребується виходити. Приходять митники, приходять прикордонні служби, перевіряють прямо у вагоні. Для пасажирів не потрібно буде виходити нікуди. Це дуже добра зручність і не треба буде на кордоні затримуватися людям, як коли на авто затримуються. Вартість квитка на цей рейс поки що не оголошують. Проте у планах, щоб цей потяг їздив кожен день. Поки що буде так, планують, що буде з Кошиць до Мукачева, з Мукачева до Кошиць. Це буде один прибувати, другий буде відправлятися. А то на дальнішому буде по пасажиропотоках, як буде вже. В «Укрзалізниці» планують запустити потяг Мукачево-Кошице вже в червні. 1 квітня в Україні розпочався весняний призов на строкову службу, який триватиме до 30 червня. У цей період до української армії призвуть 18 752 громадян України. Більше про весняний призов знають мої колеги. Згідно указу президента України від січня місяця 2019 року, з 1 квітня почався весняний призов. Він триватиме 3 місяці, по 30 червня включно. З 1 квітня по 30 червня планується призов юнаків, які досягли 20-річного віку до 27-річного віку. Можемо ми призивати хлопців і 18-річного віку, але за згодою їхніх і батьків і до лав тільки Національної гвардії, прикордонники або служби спеціальних сполучень. До Збройних сил призиваються юнаки, тільки досягши 20-річного віку. Вже з березня розпочали заходи по сповіщенню про призов. Перші відправки призовників почнуться вже 9 квітня. Але, як розповідають у Мукачевському військкоматі, все менше юнаків хочуть піти на військову службу. На даний час от у мене із тій кількості, ну, наприклад, беру
якщо взяти в відсотковому відношенні, то по той кількості повісток, що ми відправили по місту і по району, а 10 це приблизно вже за 1000 повісток ми відправили. От, на даний час прибуло до військкомату приблизно 12% від тих призовників. Причому прибувають хлопці в основному, хто має якісь певні або вади по здоров'ю, або мають відсрочки, вони, як правило, надають документи, а хлопці, які, так скажемо, підлягають під призову, не мають права на відсрочку, вони питаються різними способами ухилятись. Проте, якщо юнак ухиляється від повістки, обов'язково понесе за це відповідальність. Якщо юнак ухиляється, попередня від повістки при оповіщенні є спочатку адміністративна відповідальність. Якщо він ухиляється вже від призову на строкову службу, то є і кримінальна відповідальність, яка до 3 років обмеження волі. Кожен юнак, якому виповнилося 17 років, має стати на облік у військкоматі. Вже коли він досягає призовного віку, йому приходить оповіщення про явку на призовну комісію. Він проходить медичну комісію спочатку. Якщо у нього певних проблем нема, ми його провели аналізи, здав він, провели його медичний огляд. Відповідно, далі вже проводиться його тестування, є тести психологічні, і після цього він вже прибуває на призовну комісію. Чим швидше юнак приходить на призовну комісію, тим більше переваг він буде мати при виборі військових лав, де буде проходити службу. Також важливу роль відіграє наявність освіти та працевлаштування призовника. Згідно законодавства, хлопці, які мають освіту спеціаліст і магістр, і вище, вони служать 12 місяців, згідно законодавства. А ті, хто не мають вищої освіти або початково бакалавр, вони служать 18 місяців. По-друге, якщо хлопець має певну освіту, то його по родам військ можна теж призначити. Є і тилові частини, які забезпечуються. Наприклад, тут у нас там є коледжі, які випускають слюсарів автомобільної техніки. Вони потім це враховується при призначенні в певну команду. Найважливіше, що варто знати призовникам, те, що згідно закону до зони бойових дій їх відправляти не будуть. А вже з 2020 року збільшать і щомісячну оплату військових. З 1 січня 2020 року військовослужбовець, призваний на строкову службу, буде отримувати мінімальну заробітну платню. Це проанонсовано керівництвом Збройних сил України. І я так думаю, що вже гроші ці плануються в наступний бюджет. А курсанти вищих навчальних закладів, ті, хто вступили до вищих навчальних закладів військових, вони будуть отримувати заробітну платню як контрактник першого року служби. Тобто на даний час ще складає трохи більше 10 тисяч гривень. Ті юнаки, які працевлаштовані, окрім грошового забезпечення від держави як військовослужбовця, отримуватимуть ще й середню заробітну плату. Тобто підприємство їм кожен місяць виплачує середню заробітну платню по згідно того тарифного розряду або спеціальності, на якій він був працевлаштований. Нагадаємо, за рішенням Кабміну від 27 березня призову у квітні-червні підлягатимуть 18 тисяч 752 громадяни України. З них до Збройних сил України 9 тисяч осіб, до Нацгвардії 5 тисяч 152 особи, до Держприкордонслужби 4 тисячі, до Державної спеціальної служби транспорту 600 осіб. 510 гривень за дитину без автокрісла. В Україні планують суттєво збільшити штрафи для водіїв. Відповідні законопроекти вже подані до Верховної Ради. Один законопроект стосується порушення правил користування ременями безпеки та мотошоломами. Можливий розмір штрафу – 510 гривень. Зараз штраф становить 51 гривню. Ці засоби безпеки є обов'язковими в більшості країн Європи, але Україна продовжує ними нехтувати. Голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль підписав розпорядження про затвердження положень про об'єкти природно-заповідного фонду місцевого значення у новій редакції. Документ регламентує роботу лісових заказників Тересвянська долина у Тячівському районі, Привододільний і Темнатик у Воловецькому та Приборжавський, Ждемирський і Тесаник у Свалявських районах. Також затверджено нові положення для урочищ місцевого значення у Чорнявські праліси на Тячівщині та Боржавські праліси і Березниківські праліси на території Свалявського району.
А от на Ужгородщині вигоріло 35 гектарів площі. Рятувальники оприлюднили наслідки пожежі. 1 квітня о 17:05 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу сухої трави, чагарників та лістової підстилки на території Ужгородського військового лісництва в районі села Циганівці Ужгородського району. На час отримання повідомлення площа пожежі складала близько 5 гектарів. Вже через короткий термін часу та посилення вітру її площа збільшилася до 35 гектарів. Для ліквідації пожежі на допомогу працівникам Ужгородського військового лісництва до місця було направлено вогнеборців 14, 15 та 16 державних пожежно-рятувальних частин та рятувальників аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС в області. Завдана матеріальна шкода та причина займання встановлюються. А оце відео з'явилося вчора в мережі Фейсбук. Користувач Олександра Фала зі своєї сторінки закликала людей схаменутися. У Чернодіїві недалеко від ресторану «Козачок», що на трасі Київ-Чоп, загорівся ліс. Пожежа розпалювалася через сильний вітер. Нагадаю, поруч з загорянням знаходяться житлові будинки. На Закарпатті мало не спалили долину нарцисів. Вогонь швидко поширювався сухою травою. Рятувальникам знадобилося 1,5 години, щоб приборкати полум'я. Внаслідок пожежі знищено понад 1,5 гектара сухої трави та чагарників. За інформацією фахівців заповідника, нарциси не постраждали. На Рахівщині перекинулася вантажівка з дровами. Дорожньо-транспортна пригода трапилася поблизу селища Ісіня. Повідомляється, що вантажівка перевозила пиломатеріали. Автівка поки що по невизначеним причинам з'їхала з дороги та перекинулася. Тимчасово на ділянці було обмежено рух та працювала поліція. Водіїв просять бути уважними за кермом. За особливі заслуги перед українським народом колишнього лікаря селища Ясеня нагородили грамотою Верховної Ради України. Жінка більше 50 років свого життя віддала медицині, 24 з них очолювала медзаклад. Нагороду жінка отримала з рук першого заступника голови бюджетного комітету Верховної Ради України. Були там і мої колеги. Пані Марія віддала медицині більше 50 років свого життя. 24 із них працювала на посаді головного лікаря амбулаторного відділення в СМТ Ясіня. Тоді за її головування в селищі була збудована нова лікарня на майже 100 пацієнтів. Сьогодні за особливі заслуги перед українським народом ветеран праці пані Марія отримала заслужену нагороду. Дякую вам за працю і повірте мені, мені глибочайше приємно вам це вручати, тому що не кожний день маєш справу і маєш знайомитися з легендою сільської медицини України. Пані Марія каже, все життя була віддана своїй професії. Намагалася просто приносити людям користь, не задумуючись, чи відмітить це держава. Сьогоднішню нагороду вважає не своєю, а усього колективу лікарні. Ну, я не чекала, звичайно. Ну, я дуже вдячна за цю нагороду, що моя праця оцінена. І мені дуже приємно. І це заслуга не тільки моя, а всього колективу нашої лікарні. Грамотою Верховної Ради України Марію Михайлівну нагородив народний депутат України Василь Амельченко. Пані Марія Беккер працювала головним лікарем в сільській амбулаторії. Мало того, вона побудувала там дільничу лікарню. Все зробила для того, щоб... Тому що це центр, і її сьогодні називають там «мама долини». Знаєте, так, бо вона акушер-гінеколог, яка сьогодні практично, ну, скажімо так, була свідком народження практично за ті 51 рік. Тому мені було приємно сьогодні перед колективом це зробити. Не залишився без подарунків і колектив Рахівської районної лікарні. Зал у вас великий. Людей багато збирається, і головного лікаря голос і горло треба берегти, і начальника департаменту, в тому числі управління. Це колонка активна, там мікрофон маленький, 3 метри. Я купив 2 ще по 5 метрів. Щоб якщо буде довго говорити лікар, то другим мікрофоном можна перебити. Василь Амельченко каже, це нагородження вважає почесною місією і додає. Марія Беккер – яскравий приклад справжнього професіоналізму та відданості своїй роботі. Другий місяць весни лише стартував, а на ринках вже можна придбати раннього родину. Вирощують її в теплицях переважно в Віршавському та Виноградівському районах. Серед ранніх овочів закарпатці найбільше купляють радиску, а от ціни на капусту, кажуть покупці, поки кусають. Якими свіжими вітамінами вже можна поласувати, дивіться в сюжеті.
Покупців на цьому ринку вистачає завжди. У цю пору асортимент на прилавках значно збільшився. До традиційних фруктів, овочів, які продають цілий рік, зараз вже з'явилася свіжа городина. На цьому невеличкому ринку біля дороги завжди можна придбати свіжу городину примісінько з грядки. Селяни кажуть, все натуральне, екологічне, чисто та головне – вирощене з любов'ю. Найбільшим попитом зараз користується редиска. Ціна на капусту поки що кусається до 50 гривень за кілограм. Однак вистачає і таких, кого це не бентежить. Та продавці кажуть, торік попит на свіжу городину був кращий, тож ціни цьогоріч були змушені трохи знизити. Капусти трошки, редиск, огірки, помідори, всього потрошку. Ціни такі дешеві, що навіть не сказати. По 7, 8, 6 гривень пучок редиска. Оптом по 4, по 5. За свіжими овочами сюди приїжджають з усього Закарпаття. Покупці з Тячівщини кажуть, першу городину купляють лише тут. Редиску, груші дуже добрі, та й ціни нормальні. Редиску, цибулю, огірки, все, помідори, все. А от ті, хто воліє їсти лише вирощене на власному городі, сюди їдуть за розсадою. Та дивлюся лише на капусту, буває, ще не зайшла рання. Обрати те, що потрібно, допомагає маленька помічниця Марина, яка приїжджає сюди разом з батьками. Помідори червоні, круглі, огірки, коприга, королаба, цвітна, капуста, клубніка, теж помідори лемрозові, а то кабачки голландські. Спочатку садиться капуста, а потім огірки, помідори. Люди на закупи багато часу не витрачають, адже навесні кожна година на вагу золота. Треба встигнути і поле скопати, і все посіяти та посадити. Буду садити та прийдіть на голубці. Вже за місяць асортимент продукції буде значно більший, кажуть продавці. І ще до Великодня обіцяють запропонувати покупцям молоду картоплю. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Що робити із сміттям? Проблемне питання. Розвиток села – кращі умови для проживання. На цьому в мене все. Бажаю вам гарно провести час та хорошого настрою. Бувайте!